Доторкнутися до казки. У Дніпрі театр льодових мініатюр «Кристал» святкує 30-річчя. Тож 28 квітня готує грандіозний льодовий бенефіс. Організатори обіцяють, глядачі на 3 години поринуть у світ прекрасного. Актори балету на ковзанах покажуть феєричне шоу, яке пройде у Дніпровському водному палаці спорту. Більше подробиць у нашого В'ячеслава Куліша. Дніпровський театр льодових мініатюр «Кристал» цьогоріч святкує 30-річний ювілей. Для артистів театральної трупи це визначна подія в їхньому житті. 12-річна Варвара розповідає, 8 років тому на заняття її привели батьки. Каже, спершу ледь трималася на ковзанах, але згодом набралася майстерності і стала справжньою віртуозкою. Мене привели батьки, мені тоді було 4 роки, і меня привели, у меня вообще ничего тогда не получалось, я даже не могла стоять на коньках, только вот ползала и все. Но тренера говорили, что у нее скоро все получится, и через несколько лет уже стало получаться. 16-річна Марго Глушко – випускниця «Кристалу». З театром її пов'язують 10 років життя, і за цей час театральний колектив став для неї справжньою родиною. Дівчина каже, коли взуває ковзани і виходить на лід, повністю перевтілюється у свій образ. Коли ти виходиш на сцену, ти погружаєшся в інший мир, ти забуваєш о всіх своїх проблемах, о всьому другому мірі, ти виходиш на льод і як живеш новую жизнь, можно сказать, потому что когда ты перевоплощаешься, танцуешь, ты вживаешься в каждый танец, ты чувствуешь его и раскрываешься. Загалом у театральній трупі 60 дівчат і хлопчиків, вік артистів – від 4 до 16 років. Але «Кристал» – це не лише фігуристи. Готувати льодові постановки допомагають художники по костюмах, сценаристи, звукорежисери і постановники танців. А ось азам фігурного катання, акробатиці і циркових трюків юних артистів навчає Ірина Шихміла. Ми виконуємо і вивчаємо елементи і школи фігурного катання, ми нічим не відрізняємося. Плюс у нас еще идет классическая хореография, современная хореография, актерское мастерство. Мы учим деток, быть актерами. За кілька десятиліть колектив «Кристалу» вже привчив мешканців Дніпра і всієї України до яскравих і феєричних шоу. Також балет неодноразово перемагав на міжнародних турнірах у Катарі, Франції, Китаї і Сполучених Штатах Америки. Керівниця театру Валентина Губенко стверджує, в кожну постановку вони вкладають частинку своєї душі. Обіцяє, 28 квітня на дніпрян та гостей міста чекає грандіозне льодове шоу, яке відбудеться в Палаці водних видів спорту. Я горжусь, что я могу быть руководителем такого очень талантливых, во-первых, детей, супер родителей, которые мне помогают во всем держаться сейчас в это наше нелегкое время и сохранять эту красоту, которая есть у нас в городе Днепр. Шоу триватиме 3 години. За цей час планують показати глядачам 12 казкових мюзиклів. «Русалка», «Сніжна королева», «12 місяців», «Аліса в країні чудес» та інші свої постанови. На льот вийдуть як нинішні, так і колишні актори театру «Кристал». В'ячеслав Куліш, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий».